Воєнний стан запроваджено в 10 областях України згідно з указом президента з 14 години 26 листопада до 14 26 грудня. Це області, що межують з РФ, Придністровською Молдовською Республікою та виходять в акваторію Чорного та Азовського морів. Це не означає оголошення війни чи початок наступальних дій. Воєнний стан також не означає загальної мобілізації чи змін в роботі банківської системи. Росіяни, сидіть вдома. Держприкордонслужба України вже обмежила перехід росіян через адмінмежу з окупованим півостровом. Віднині громадяни країни-агресорки не можуть перетнути українські КПВВ, виїхати чи в'їхати до окупованого Криму. Запобіжні заходи безпеки не стосуються мешканців анексованого півострова, які перетинають адмінмежу з українським паспортом. З моменту вчинення акту агресії Російської Федерації проти військово-морських сил України на Керченській протоці було прийнято рішення про обмеження. Один із заходів було прийнято рішення про обмеження перетину пунктів розмежування з Кримом для громадян Російської Федерації. До подальших розпоряджень Генерального штабу та безпосередньо в межах воєнного стану вказівок Верховного Головнокомандуючого. Це здійснено в межах превентивних заходів оборони Херсонської області, тому що на сьогоднішній день російська агресія, яка відбулася, ми не знали її плинність, ми не знали їх наслідків подальших і так далі. І через воєнний стан на надзвичайний режим роботи переходить Укрзалізниця. За словами міністра інфраструктури Володимира Омеляна, потяги призначатимуть з оглядом на потреби армії і за рішенням військового командування. Також посилять охорону вокзалів, аеропортів, морських портів. Для ефективної взаємодії з оборонними відомствами створять оперативний штаб.